Через ворожі обстріли домівку в Луганській області змушений був покинути пан Микола. З березня 2022 року прихисток чоловік знайшов у Хмельницькому. У нас вже там були дуже великі обстріли. У мене в квартиру попало два снаряди, ото, що було в мене в карманах, то в мене залишилось. Був паспорт, трошки грошей. І все, і більш нічого не було. Нині чоловік прийшов скористатись послугами громадської пральні. Це економія часу, економія грошей. Дізнався про цю пральню. І це дуже-дуже дякую. Тут дуже люди теж нормальні. Завжди запишуть, скажуть, коли приїжджати. З Лисичанська ще у червні 22-го року приїхала Надія Столбова. Зараз вона постійно користується громадською пральнею. Все добре, зручно. Поки в лазню приходиш, тобі білизну поперуть. А якщо маєш бажання, то й попрасують безкоштовно. А ще тут чаєм можуть безкоштовно пригостити після лазні. Одним словом, тут великодушні люди. Громадська пральня ще восени 2022 року запрацювала на базі міської лазні номер 1. Тоді її облаштували для вимушених переселенців, яким не було де випрати одягу. Ми почали шукати, хто б міг би втілити проект в такої громадської пральні в нашому місті. І десь з червня підписали договір з міжнародною організацією з міграції, яка зробила ремонт в приміщенні, передала нам на баланс підприємства 3 пральні, 3 сушильних машини. І з вересня 2022 року розпочала робота громадська пральня, яка базується на базі лазі номер 1 комунального підприємства «Чайка» на вулиці Франка, 28. З вересня 2022 року послугами громадської пральні скористались близько 20 тисяч разів. Для вимушених переселенців громадська пральня абсолютно безкоштовна. Ми надаємо пральний порошок. Також для діючих військовослужбовців також громадська пральня безкоштовна. Також наші діючі військовослужбовці, які перебувають в ротації, відпустках, на лікуванні тощо, можуть скористатися послугами пральні, вибрати якісь спальні мішки, форму з позиції тощо. І насправді приходять і користуються регулярно. Ми максимально вдячні нашим військовослужбовцям за те, що захищають нас. І таким чином намагаємося також якось допомогти їм вибрати свої речі. За словами Віталія Присяжнюка, вимушеним переселенцям необхідно мати з собою довідку ВПО. Потрібно бути стояти на обліку, зареєстровано бути в Хмельницькій територіальній громаді. Раз в тиждень безоплатно можна скористатися один раз, одна довідка, одне прання. Громадською пральнею можуть скористатись і хмельничани. За одну послугу їм потрібно сплатити 75 гривень. Нагадаємо, працює вона з четверга до неділі з 8 до 20 години. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.